Пандемія внесла корективи і у плани закарпатців на відпочинок. Набагато більша кількість людей обирає собі для відпустки вивчення рідної країни, а не виїзд за кордон. Загалом, що стосується пасажиропотоку у пунктах пропуску, які є на ділянці Мукачівського прикордонного загону, їх всього 6, 2 на українсько-румунській ділянці кордону і 4 на українсько-угорській ділянці кордону. Можемо говорити про те, що пасажиропотік порівняно з минулими роками знизився майже на 11%. Туристичний сезон розпочався, і охочих виїхати за кордон чимало, так само і туристів, які хочуть потрапити до України. І наразі через те, що Україна перейшла до зеленої зони, зробити це стало простіше. Станом на сьогоднішній день із крайніми змінами в постанову 1236 значно полегшені зміни і більш сприятливі для громадян. Зокрема, для громадян України будь-яких обмежень немає, тобто при в'їзді з території Угорщини обсервації немає, громадяни можуть перебувати вільно на території України, в будь-який час виїжджати. Що стосується іноземців, також були ряд змін, які полегшує в'їзд в Україну. Зокрема, для громадян Угорщини уже станом на сьогодні досить збільшена кількість, яка перетинає з наявними сертифікатами вакцинації. Тобто обмежень для них відповідно також немає. Ну і залишилися ПЛР-тести. Виїхати за кордон закарпатцям наразі можна транзитом через Угорщину. Угорщина пропускає транзитом. Це, до речі, один із небагатьох пунктів пропуска, через який, тобто країна Угорщина, яка пропускає транзитом, можна в'їхати майже безперешкодно в будь-яку країну Європи для відпочинку. Цим, в принципі, станом на сьогодні люди і користуються. Якщо ж на відпочинок ви їдете з дитиною, то варто знати кілька нюансів. Якщо неповнолітня дитина перетинає кордон при присутності і мами, і тата, це додаткових документів не потрібно. Відповідно, якщо один з батьків відсутній, це буде нотаріальна згода одного з батьків, той, який відповідно не перетинає кордон. Якщо немає жодного з батьків, ні мами, ні тата, відповідно, згода повинна бути від обох батьків. Те, що бажаючих перетнути кордон поменшало, туристи кажуть, робота на КПП просувається чітко, швидко та без труднощів. Вибрали ту границю, раніше їздили через ЧОП. Сейчас вот предпочитаем вот пересекать этот пропускной пункт. Здесь как-то больше все налажено, спокойнее, организованнее и даже доброжелательнее, я бы сказала. Так. Спокойно, хорошо, быстро. Даже не ощущается вот так. Та все ж через те, що правила перетину кордону змінюються чи не щоденно, плануючи власну подорож, скористайтеся офіційним порталом МЗС, де є вся актуальна інформація про правила в'їзду для громадян України в різні країни світу.